6 березня у Палеці культури імені Тараса Шевченка пройшов концерт одеського дуету «Твердоський та Чернова», присвячений Міжнародному жіночому дню. Зелена грібала маю ціла, я просипався, рядом так з тобою хотіла, нас обміняла. Валерій Твердовський – успішний бізнесмен, власник концертної арени «Ітака», роззажального комплексу «Паладіум», готелю «Атлантик» та лідер болгарського народного зібрання, відкрив у собі талант співака. А разом із талановитою вокалісткою, кудрявою та тендітною красуною Тетяною Черновою завдяки своїй щирості та яскравості отримали неймовірну підтримку ізмаїльської публіки. Яскраві образи, блискучі декорації та неймовірні спецефекти – саме так проходив концерт одеських співаків. Твердовський у перервах між номерами розповідав, що вважає Ізмаїл другим рідним містом, адже саме в Ізмаїлі пройшли юнацькі роки. Тут він отримав освіту у сільхозтехнікумі, став майстром спорту СРСР, познайомився з багатьма відомими спортсменами, а також у нашому місті зустрів своє перше в житті кохання. Ці 4 роки з 80-го по 84-й рік це були самі яркі мої роки. И когда я пришел в Водник, я из села, здесь я, ребята местные, городские, ну и я познакомился. Румянцев, Удалов, Ткаченко, Игорь Маймеску. Где бы я ни был, я всегда говорю, что я измаильский, это моя вторая родина. Поэтому большое вам спасибо, что вы есть. Я хотел бы вас тоже где-то всегда поддерживать. Вражена публіка не стримувала емоцій від щирості артистів. А також на концерті були присутні багато друзів Валерія Твердовського та Тетяни Чернової. Я дуже вражений позитивною енергетикою цього творчого дуету Чернова-Твердовський. І надзвичайно важливо, що саме завдяки підтримці Валерія Твердовського як лідера болгарського народного зібрання підтримуються талановиті діти, молодь Одещини. Я бажаю успіхів цього колективу. Хочеться виразити слова глубокой действительно благодарности за очень необычный коллектив. Мы привыкли к тому, что если мы ходим где-то в городах, бываем, где-то ходим здесь, в Измаиле на концерты, это в какой-то степени уже традиционное исполнение. Да, современные эстрадные песни. Здесь национальный колорит. Очень необычный, очень неожиданный и очень интересный. И, конечно, хочется пожелать этой паре, замечательной паре, творческого вдохновения, оптимизма и, конечно, новых встреч с нами, зрителями. Очень замечательный подарок для женщин, для нашей измаильской публики. Они зажгли аудиторию, все очень было классно и весело. Море эмоций, позитива, драйва, вообще супер. Ожидали хорошо, получилось очень хорошо. Желаем творческих успехов. І в дальнішого росту. Валерій Твердовський зазначив, що співати було мрією із дитинства. Унікальність цього дуету полягає в тому, що вони міксують поп-музику разом із фольком та репом. Неповторна атмосфера живого спілкування та міцна енергетика співаків нікого не залишила байдужим. Концерт пройшов яскраво та гармонійно. Саме так ізмаїльчанам запам'ятався концерт Твердовського та Чернової. Катерина Кисельова, Наталя Маленко, місцеві новини.